Міністерство оборони Румунії планує розширити Збройні сили країни через зростання загроз у регіоні. З інформацією румунського видання Адаварул, міністр оборони Румунії Анхель Тілвар висловив бажання збільшити кількість військовослужбовців армії на 20 тисяч осіб. На телеканалі Антена 3 СіНН 5 січня. Він зазначив, що мета цього рішення полягає в адаптації до загроз, що виникають на кордонах країни, особливо під впливом російсько-української війни та загострення ситуації в регіоні. Однак, разом із збільшенням чисельності, Збройні сили Румунії стикаються із втратою кадрів та дефіцитом персоналу через відставки та відсутність активного рекрутингу серед молоді. Це серйозно обмежує можливість армії ефективно реагувати на потенційні загрози. На даний момент кількість військовослужбовців Збройних сил Румунії становить всього 72 тисячі 37 осіб при штатній кількості 80 тисяч. Офіційні дані щодо кількості діючих та резервістів за інформацією порталу Global становлять 67 000 та 50 тисяч Відповідно, але ці цифри не є офіційно підтвердженими. Для вирішення цих проблем Міністерство оборони Румунії приймає заходи, зокрема. Спрощення вступу до військових навчальних закладів та збільшення фінансування збройних сил на 12% у порівнянні з минулим роком, що дозволить підняти зарплати та розвивати особовий склад. Крім того, ведуться роботи щодо залучення союзних сил. На фоні цього міністр Тілвар анонсував збільшення іноземного військового контингенту в країні, який на даний момент включає солдатів з Франції, Люксембургу, Бельгії та Нідерландів.